Крім протестних якихось тем, ну, які теми взагалі на вашу думку? Я думаю, що ну, зараз вже хіп-хоп не завжди про протест, тому що ну, правильно хіп-хоп відзеркалює оточення, там, ну, взагалі сучасність віддзеркалює. Він підлаштовується під все там, трендове або все ну, популярне. Е, і, наприклад, якщо зараз дуже пруться там по по техно, по хаосу, хіп-хоп стає швидшим, щоб звучати десь, можливо, в тих самих е, колах, в яких він там не входив раніше. Якщо там стається щось, не знаю, наприклад, е, ну, не розумію, чому, що в Україні там триває війна, але в нас мало е, агресивного хіп-хопу спрямованого приблизно в те русло, тому що це якби. Актуальна дуже тема, і в принципі, я думаю, що хіп-хоп мав би шанс, якби він завдяки цьому з гострим висловом пішов би. От, проти війни, або він там чи підтримав е, якусь там силову, чи він сказав би, що досить е, там сили, е, досить агресії. Тобто це вже якась позиція. Цього немає. Не знаю, із-за відсутності багатьох артистів, якби в Україні, можливо, чи просто небажання влазити в це все, бо в нас, всі кажуть, що вони аполітичні. Ну, типу, я рахую, що то був шанс такий, щоб хіп-хоп заявив про себе і про свою позицію. Е, то якось трохи втратилось. Е, хіп-хоп може бути про приємне часопроведення. Зазвичай, звісно, це якийсь супротив, тому що коли ми слухаємо тексти реперів, дуже багато вони щось або критикують, або щось хвалять. Тому воно, якби, це більше йде від себе. Ти зазвичай з чимось не погоджуєшся, з чимось погоджуєшся. І, в принципі, хіп-хоп така музика, яка вона завжди якби відзеркалювала особистість, яка це робить. Uh -huh. тобто, як раніше, напевно, і зараз теж дуже важливий бекграунд. Тобто, якщо це якась там зібрана, зібраний гурт, ну, для прикладу, я можу калуш навести, uh -huh. що це гурт, зібраний з незнайомих людей, якби, і в кожного з них ніби і був бекграунд, але в цілому в гурта він появляється з нуля і стартує. Тобто цікавий сам бекграунд ще дуже в цьому жанрі. Тому я не знаю. Як з цим слухачів в Україні, От, я ніколи не міг це зрозуміти, але особисто мені важливо, щоб за людиною щось стояло, тому що для мене прийнято що реп — це в першу чергу про особистість, погляди особистості. Це, це щось, типу, як блогер, тільки в музиці, мені здається. Він все, ну, але з хорошої точки зору, mm -hmm. не там такі no, блоги, які ні ас про що. Асоціюється власне. Трошки про таку чесність і відвертість, типу. Щирість щирість. Я такий, який я є, і ви можете мене приймати, можете не приймати, але я, типу, такий. Ну, десь воно так і є, що в першу чергу це щирість. От на популярній сцені такого точно нема, та? Напевно, що там більше намагання годити. Залежить залежно залежно хто, і ну залежно на яких там рівнях популярності, тому що збирати там 300 людей там чи 500 людей. Наприклад, Паліндром mm -hmm. він не ну, останні рази, що я чув, він зібрав людей багато доволі mm -hmm. на свої концерти, але не можна сказати, що він якби комерційно успну направо цілонаправленно комерційний продукт. Ну, я ще коротко спробую додати, що Конект, якби він е, загалом е, відбувається ще по однодумцях. І, якби е, в нас було там дуже таке нав'язливе бажання об'єднати регіони по хіп-хопу в свій час. Ми зробили чати в Телеграмі. Туди з часом додалось до сотні діячів угу. і якби суто в хіп-хоп напрямках. і, е, ну... Конект якийсь відбувається, але часто дуже воно зіграло навпаки якийсь негативний момент, тому що чим більше люди спілкуються, тим більше вони показують свої сторони і хороші, і погані, і в когось, можливо, міг, могла помінятися думка просто про людину і втратився цей коннект. Ну, але насправді, судячи з фідбеків з інших туз, знову ж таки. Не дивлячись на те, що хтось там можливо розчарувався, що не поєднали, що не поєднались всі регіони, але в нас в хіп-хопі сильне ком'юніті, тому що всі звертають на це увагу, середини тяжче, якби це розумітись, бо ми хочемо ще краще, але там, не знаю, з технотусовки, там якісь ну взагалі всі рейви, вони кажуть, що наше ком'юніті це. ну, Прямо якісно саме по тому, що ми багато нас багато людей, ми там один одного підтримуємо, з нами легше домовитися, якщо ми всі знайомі. Mm -hmm. Ми якось комплексно можемо зібратися і виїхати з тусою. Тобто, в нас воно краще на кращому рівні, і це дуже тішить. Навіть е, хочеться вже рекламувати, якщо ви живете у Львові, або у вас немає проблем з добиранням сюди вечірки двір. Ми там, ну це виключно хіп-хоп вечірки, дуже багато україномовних артистів возимо і я думаю, менша частина людей ходить на вечірки потанцювати до нас, а процентів 60-70, щоб зібратися Цими колами і поспілкуватись, от такий нет нетворкінг несеться просто на вечірці, що мало танцює, більше спілкується. Ну я був на дворі колись, коли Єгорга якраз. Грав. Та, ну мені здається, це прикольно, тому що це якби свій шарм вечірки. Це якби про своїх друзів, про якісь там можливо нові знайомства, з якими вам цікаво навіть на вечірці, навіть там не, не щось там робити, а стояти і спілкуватись, бо це прикольно. Тому ком'юніті мені здається в нас хороше насправді